Каплич Євгеній, Україна. Вагова категорія 70-75 кг. Корпус работай сам. Сам корпус и зацеп. Собрал гард. Пал проигрывает. Решение судьи. Да, делай. Победа одержал Альберто Шурсанбек, Узбекистан. Перемога боевого мира занял письменный Вадим Украина. На корт приглашается Кравчук Валерия, орден Нора. Цього бою переміг Капліч Євгеній, Україна, і зайняв перше місце. Безман Даніель Молдова зайняв друге місце. За ними готується Пігнаста Аліна, Гаврилєвна Вікторія.